Ради вітати вас у студії головного каналу області. В ефірі «Таврійські новини», в студії Андрій Усов. Коротко основні теми випуску. На базі Херсонської обласної лікарні відновного лікування пройшов тренінг, на якому вчили користуватися підвісною системою «Редкорд». Слухачами курсів стали лікарі-реабілітологи, ортопеди-травматологи, спортсмени та тренери. 16-річна Антоніна Кулагіна переїхала до Херсона зі Скадовського району, щоб реалізувати свої спортивні мрії. Цього року вона перемогла на чемпіонаті світу серед кадетів та принесла Україні золото. Як живе чемпіонка? А зараз про це та інше детальніше. Протягом трьох днів на базі Херсонської обласної лікарні відновного лікування тривав тренінг, на якому вчили користуватися підвісною системою «Редкорд». Останнє заняття відвідали кореспонденти Суспільного. На триденні курси до Херсона завітало 12 учасників із 4 міст України – Києва, Вінниці, Запоріжжя та Херсона. Протягом трьох днів вони вивчали метод «Неурак». Вперше в Херсоні заняття проводили два тренери. Ці курси проводяться систематично. Ці курси проводяться систематично. Запрошуються до участі лікарі, фізіотерапевти. Основні вимоги – це знання анатомії, функціональної анатомії, медицини в своїй основі. Сама система «Неурак» створена для того, щоб лікувати велику кількість хвороб, починаючи від хребта, суглобів, різних м'язових дисфункцій і завершуючи спортивними травмами. Метод «Неурак» він був винайдений науковцями із Данії та Норвегії ще десь 25 років тому. Саме обладнання, воно також було розроблено науковим шляхом. Воно використовується як в цілях реабілітації, так і в цілях велнес-напрямку і спорту. Зараз ми з колегою дуже активно займаємося проведенням курсів та навчанням персоналу, реабілітологів, як його використовувати саме в реабілітаційних послугах. Воно дає можливості швидко відновлювати втрачену функцію. Ну, так як наше життя, воно постійно сповнене саме рухом, то наша ціль, якомога швидше відновити той втрачений рух, чи то була операція, чи то була травма, чи то були якісь інші захворювання. Слухачами курсів стали лікарі-реабілітологи, ортопеди-травматологи, спортсмени та тренери. Юрій Чорний – спортсмен, приїхав із Запоріжжя, щоб навчитися правильно використовувати підвісну систему «Редкорд». Ця система допомагає. Ця система допомагає перевчити м'язову систему по-іншому, по-правильному реагувати. Існує таке поняття, як патерни. Це до чого звикли наші м'язи. Ми кидали як гандболісти, тенісисти по-своєму. І от у них складається уже стереотип м'язової діяльності. І коли одна частина м'язів бере на себе роботу інших, тоді з'являється біль, відбувається збій. Завдяки цій системі м'язи перевчають діяти правильно. Тоді ти повертаєшся з новими силами. Валентина Рябчевська – лікарка. Ефективність методу «Неурак» перевірила на собі. Наша установа, вона дуже допомагає. Наша установа дуже допомагає полегшити роботу лікаря і стан пацієнта за нетривалий час. Я сама дивуюсь, бо дійсно працює. У мене був сильний спазм у шийному відділі, і за допомогою нашої установи ми прибрали його, і тепер в мене рухи повноцінні. Тобто те, що я ходила 2 місяці з болем шийно-воротникової зони, за 5 хвилин наша установа зняла. Дуже важливим є сам фахівець, тобто його знання, його володіння і розуміння анатомії, біомеханікою, самим обладнанням. Так, якщо сам фахівець дійсно включається в процес і пацієнт включається в процес реабілітації, то ви отримуєте дуже швидко результати по відновленню втраченої функції. Це є одним із основних і одним із ключових моментів саме цього методу. Оксана Стремнова, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. У Херсоні на території мікрорайону Таврійські учасники всеукраїнської акції «Намалюй життя» зафарбовували написи на стінах та парканах. Це посилання або номер телефону, за яким можна придбати наркотичну речовину.
Ми добились чого хотіли, тобто внимання общественності. Ми досягли того, чого хотіли: уваги спільноти, міських служб, уваги поліції, державних установ, а також громадських організацій. Ця акція стала всеукраїнською. Ось у нас є група, де всі представники міжнародної асоціації з різних регіонів. Ось фото акції. Приєдналися Чернігів, Чернівці, Харків, Львів. Участь в акції взяло приблизно 30 людей. Це привертає увагу до людей, так? Тобто, я вважаю особисто, що, звичайно, має сенс. Деякі патрульні поліцейські у свій вихідний день приєдналися до сьогодні акції. Вони люблять активні такі поліцейські, так? Інші у робочий день, так? Формі, як ви бачите, так, загальна кількість наших, які сьогодні приєдналися, це близько 15. Якщо хтось бачить саме, що хтось вчиняє такі дії, малює щось незрозуміле, неважливо, що це, чи це реклама наркотики, чи це взагалі просто графіті, да, карикатури, які платять просто фасад будинку, обов'язково звертайтеся до поліції за номером телефону 102, прийдуть поліцейські і вже будуть з'ясовувати всі обставини, чи законно це малювання робиться, чи протизаконно. Містяни по-різному поставились до акції. Ми будемо це стимул для того, щоб не було реклами. Ой, Галя, ми проверили, хорошо зробили, замазали, це дуже хорошо. Ви перевірили, замазали, це добре, але що таке наркотики? Молодь. Вони пішли в іншому місці, намалювали. Наркомани – це захворювання, з ними треба якось по-іншому боротися. А вам подобається графіті, яка тут нарисована? А я не читаю ці графіті. У нас задача дуже плохо. Да? Да. А молодежь читає. Ви, може, більше плохого робите в цій житті, дівчинка, так що не треба мене сказати, пожалуйста. Ви, може, більше плохого в цій житті робите. Ми хочемо молодежь, ви за дітей думаєте, а не за себе. Такі бабусі зустрічаються крайне рідко. Тому ми намагаємося залагоджувати такі конфлікти шляхом того, що розповідаємо, для чого ми це робимо і про те, що це для наших дітей. Сергій Стешаков участь у замалюванні наркотичної реклами бере не вперше. Дуже часто багато незадоволених людей, які турбуються тільки про фасади своїх будинків, а не про молодь. Вони мало знають і не цікавляться проблемою наркотиків. Дуже багато адрес. Акція тривала 2 години. За цей час було замальовано більше 150 написів реклами наркотичних речовин. Оксана Хлібус, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. Відбувся черговий матч чемпіонату України з футзалу серед команд екстраліги. У Запоріжжі херсонський «Продексім» зустрівся з місцевою командою. З подробицями наші колеги із запорізької філії Суспільного. Після поразки в Івано-Франківську запоріжці відповідально поставилися до зустрічі у рідних стінах із сильнішим клубом країни. У першому таймі господарі завдяки 2 голам Андрія Огнистого з пенальті та Андрія Будіна з 10-метрового повели у рахунку. В свою чергу херсонці за кілька секунд до перерви скоротили різницю у результаті. У другому таймі новобранець РПЛ Колінс Япарама зробив рахунок 3-1 на користь запоріжців, але втримати переможний результат підлегли Максима Павлюка не судилася. У підсумку – бойова нічия 3-3. Ми розуміли, з ким доведеться грати. Розуміли також, що левову частину ігрового часу суперник буде грати у позиційній більшості. Ми постійно вели у рахунку, але втома наприкінці матчу вдалася в знаки і трохи не дотерпіли. За самовідданістю немає жодних претензій до своєї команди. Якщо надалі всі будуть так ставитися до своєї роботи, то гра проти урагану, точніше той несприятливий результат, буде останнім у сезоні. Загалом всі молодці. Це команда, котра ще може всіх здивувати в екстралізі. РП Запоріжжя – це дуже сильна команда, яка грає на високих швидкостях. Дуже часто використовує паралелі у своїй грі. Непогано діють у виходах один на один. Дуже гарний матч провів їхній воротар. Я, правда, не знаю, як вони працюють у тренувальному режимі, але сьогодні вони дуже гарно себе зарекомендували. Зараз у чемпіонаті країни запланована ігрова пауза, пов'язана з резервним вікном для національної збірної України. 16-річна Антоніна Кулагіна переїхала до Херсона зі Скадовського району, щоб реалізувати свої спортивні мрії. Дівчина займається вільною боротьбою. Цього року вона перемогла на чемпіонаті світу серед кадетів та принесла Україні золото. Як живе чемпіонка, вона сама розповіла нашим кореспондентам.
У чемпіонки світу вільного часу небагато. Кожна хвилина розписана, розповідає Антоніна Кулагіна. Один день на тиждень, щоб поїхати додому, побачитись з родиною. Між тренуваннями та заняттями має лише півгодини увечері вільного часу на спілкування. Але радіє, що краща подруга, з якою вони разом приїхали до обласного центру, завжди поруч. Пішла на боротьбу моя подруга, лучше, і мені теж захотілося. Пішла на боротьбу моя подруга краще, і мені також захотілося. Цілий рік хотіла піти на цю боротьбу. І я вже коли передумала, хотіла на біг піти. Я спортом в школі займалась, і тато каже, ні. Може, все ж таки боротьбу спробуєш? Я спробувала, мені сподобалось. Там тренери були хороші. Я залишилась, протренувалася 3 роки в Скадовську і поступила сюди, в Херсон. Поступила в сюди, в Херсон. Дівчинка, зразу ми зрозуміли, що була дуже така талановита, з характером, та наполеглива у своїй праці. З деяким часом вона почала давати результат. Спочатку вона виграла чемпіонат України зі своєї вікової категорії. Потім вона поїхала перший раз на чемпіонат світу. Там вона, це було в тому році, вона зайняла 5-те місце на чемпіонаті світу. А в цьому році вона вже, ми зробили деяку роботу над її помилками, і вона, їхавши на чемпіонат Європи, вже була повної готовності та впевнено перемогла чемпіонат Європи, та ось на чемпіонату світу вона також змогла без якихось труднощів перемогти і цей турнір. Це відео Антоніна дивиться багато разів. Перед змаганнями вона іноді переглядає бої майбутніх суперників, щоб зрозуміти їх сильні та слабкі сторони, розповідає дівчина. Перед фіналом на чемпіонаті світу вона відступила від цієї традиції, щоб занадто не хвилюватися. Це емоції такі, що не передати. Я навіть не повірила, що виграла найприємніше з прапором України бігти. Тебе всі вітають. Спочатку не віриться, якщо чесно. Потім, коли вже на п'єдесталі стоїш, починаєш усвідомлювати. Українки наші, вони займають дуже високе місце з нашою школою українською, поважають. Вона входить в 5-ку лідерів у світі. З японками, з російськими спортсменками, з азербайджанками, з туркменками, з китаянками. Дівчат, їх потрібно віддавати на будь-який спорт, не тільки на вільну боротьбу, для здоров'я, для характеру та розвитку дуже багато спортивних якостей. Хоча вільна боротьба спочатку була чоловічим видом спорту, та й зараз іноді говорять, що це не дівоча справа, хвилюватися не варто, говорить Антоніна. Вона з легкістю перемагає і хлопців, а одягти гарну сукню можна на свято або щоб відзначити перемогу. Іноді дивляються, як так можна боротьбою займатися. Іноді дивуються, як можна боротьбою займатися. Але що боротьба? Ми ж тут не б'ємося, тут на килимі боремося. А в житті нічого такого не траплялося. Сьогодні Антоніна тренується з надією потрапити на Олімпійські ігри. Бувають такі, що вроді тренуються. Бувають такі, що тренуються, а психологічно у них немає впевненості. І є дівчата не дуже фізично сильні, але своїм натиском, впевненістю в собі вони беруть. Я хочу усім дівчатам в спорті побажати впевненості. Мені її спочатку не вистачало. Але коли я зрозуміла, що я реально найсильніша, тоді так, тоді все піде. Олена Протопопова, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. Наші кореспонденти показали вам події сьогоднішнього дня такими, якими побачили їх самі. Підписуйтесь на нашу сторінку в Фейсбуці та канал у Ютьюбі. Слухайте Українське радіо Херсон. Завтра інформаційну добу о 7:30 ранку розпочне моя колега Оксана Хлєбус. А я з вами прощаюся. До побачення.
Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 6 до 11 градусів тепла, вдень від 14 до 19. По Херсону вночі плюс 7, плюс 9, вдень плюс 16, плюс 18.